Отже, держсекретар США Ентоні Блінкен прибув з візитом на Близький Схід досягти припинення вогню у Газі. Про це повідомило агентство Reuters. Під час виступу в Каїрі Блінкен сказав, що Хамас єдиний не погодився на пропозицію президента Байдена про припинення вогню, яку, за даними Вашингтона, Ізраїль вже прийняв. Хочете припинення вогню? Натисніть на Хамас, заявив Блінкен лідерам всього легіону перед відльотом до Ізраїлю. Там він має зустрітися з прем'єром Беньяміном Нетаньяху.